Черкащина на порозі чергового похолодання. Після сплеску тепла воно може здаватися значним, але це лише повернення до кліматичної норми квітня, повідомляють на офіційній сторінці метеостанції «Сміла» у Фейсбук. Холодне повітря почне надходити до нашого краю завдяки циклону, який переміщується північними широтами. За його холодним фронтом встановлюються північні вітри, які знизять як нічну, так і денну температуру на 3-5 градусів порівняно з попереднім періодом. Найближчої ночі ще можливі дощі, завтра в день прогнозують без опадів. Температура вночі становитиме 0-5 градусів тепла, в день коливатиметься від 7 до 12 градусів вище нуля. У неділю та понеділок суттєвих змін у погоді не очікують, лише збільшиться кількість прояснень у небі.